Таким запізненням першу частину нашого ужгородського заходу. Ми трохи запізнилися на потязі і частину учасників так само. Мене звати Анатолій Марциновський. Я думаю, що якщо не з усіма, то з більшістю з вас ми контактуємо по мейлу або по месенджеру. Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди». Ви всі представитесь, тому що навіть я не всіх знаю, бо так особисто, бо з'являються нові люди, нові проекти, і тому і ви, можливо, один одного не всі знаєте. Давайте почнемо з представлення. Коротко, хто звідки, да? Яке медіа. Давайте з Владислава почнемо і по колу, а потім отак, так, і так, і так. Всім доброго дня, Владислава Спіцюк, керівник, головний редактор телеканалу «Свобода». Добрий день, Юлія Ковтун, Чернігів, інформаційна агенція «Час Чернігівський». Галина Данилівська, Вінниччина, від громадської організації «Відверте до Богу», просування реформ в регіоні. Чи так? А я її колега. А ім'я, прізвище? Ілля Шевчук. Всім доброго дня. Мене звати Лапу Вікторія. Я представляю Луганську регіональну організацію «Національна спілка». Ксенія Кирдань, громадське телебачення Черкаси. Марина Сидоренчук, телеканал «Віта Черкаси». Анна Шаповалова, дані «Інфоміста» та «Черкаси». Наталя Кончурок, газета «Панорама міста Слава». Я її колега Олена Шевчук. Борисовський Тарас, газета «20 хвилин» міста Житомир. Єлена Присяжнюк, Дніпровечірня. Наталя Дуркевич, газета «Галицький кореспондент», Івано-Франківськ. Наталія Кобильчак, де живе на Франківську, газета «Галицький кореспондент». Олена Щепутіна, місто Бахмут, громадський медіапортал «Бахмут Ньюз». А Бахмут? А я думав Бахмут. Бахмут. Серйозно? Бахмут, правильно. Добре. Це перші знання страни. Славян чи славянський, Бахмут чи Бахмут. Мене звати Олександра Тюхіна, доброго дня всім. Представляю Закарпатський інформаційний центр. Саме відеопортал «Ужгород» та телеканал «Юрій». Я дивлюся. Мене звати Юрій Лівак, Ужгород, Закарпатський інформаційний центр, директор. Я Оля Матенюк, це рівненський десант з Рівного, радіостанція «Трек». Ми вперше беремо участь у цьому проєкті. Я Ілона. Дуже приємно. Поки всі свіжі, ми вирішили почати тренінг з такої теоретичної частини, але яка дуже важлива з мого досвіду вашої роботи. Тобто, як правильно працювати з темами, пов'язаними з угодою про асоціацію. Тому що виникає завжди багато запитань, виникає часто нерозуміння того, з чого треба починати, чим треба закінчувати в цьому процесі. От я з цим стикаюся, тому от вирішив дуже детально я спробую пояснити, як працювати з тематикою, тому що в принципі у вас у всіх або майже у всіх проєкти зав'язані на угоді про асоціацію. Це природно, тому що угода про асоціацію — це основне джерело реформ. А у нас проєкт просування реформ саме в регіоні. З чим я стикаюся часто, і в ваших проєктах, і ще в інших деяких, що коли ви, от у вас є записані у всіх теми, да, якийсь перелік тем у ваших грантових заявках. Або ви їх можете, в принципі, міняти, бо ви якісь нову тему берете, яка пов'язана з угодою, ви починаєте відразу шукати людину, яка вам це роз'яснить, експерт. Да? По-перше, з експертами у нас завжди трохи напряженка, особливо в регіонах, це ми знаємо. А по-друге, ніколи журналіст не зможе нормально говорити з експертом або з гостем студії, або коментатором для його статті чи програми, якщо він не має базового і досить доброго розуміння теми, з якою він працює. Запитання будуть не ті, ви не зможете вивести розмову в правильному руслі. І знову ж таки, враховуючи, що експерти бувають, якщо вони навіть і є, то вони бувають досить різні за якістю, тому журналіст має бути до певної міри експертом або набути експертних знань в процесі підготовки над темою, над якою він працює. От приблизно я склав, все добре там видно, так? Бо я не бачу. Склав якийсь такий алгоритм роботи з тематикою, і експерти тут на останньому місці, якщо ви бачите. От.
Починати вам треба з тим, що знайомитися з угодою самою. От ви там якусь тему, довкілля, енергетика або транспорт, податкування чи будь-яке інше, якщо ви з нею працюєте, насамперед не бійтесь, угода, да, страшний такий документ, дуже важкий, але не бійтеся її відкривати. Насправді, якщо розібратися, то вона, звичайно, страшний і важкий документ, але ну, ми для того і створені як журналісти, щоб працювати з важкими темами і передавати їх простою мовою аудиторії. Так, угода про асоціацію, я вам потім цю презентацію ми можемо всім розіслати, всі лінки там є. Ось урядовий портал і угода про асоціацію на ньому. Які є нюанси? Більшість тем, які, з якими ви працюєте, це п'ятий розділ, або четвертий розділ, якщо йдеться про торгівлю, зону вільної торгівлі, от, або розділ 5, це секторальне співробітництво. Яка є помилка, ну не помилка, скажімо так, не дуже точне розуміння, розділ 5, сама тіло угоди, воно досить декларативне і теоретичне дуже. І інколи люди роблять, от є сторони, домовилися продовжити там або активізувати співробітництво у сфері енергетики. Да? І це ну, не є якимось конкретним зобов'язанням. Нам дуже важко з цього щось зробити, якийсь матеріал, тому що тут немає конкретики. От, і так далі. От бачите, оце все, що перераховано, воно, да, воно дає вам розуміння загальне про те, що складається цей розділ угоди про асоціацію і що, в принципі, мають робити Україна, насамперед Україна, тому що Україна виконує угоду про асоціацію в більшій мірі, скажімо так. От. Але конкретика захована у нас в додатках. Це найцікавіша частина угоди про асоціацію. От тут додатки. В принципі, ну, я, якщо мені треба щось подивитися в угоді, я не йду в угоду саму, і зразу йдемо в додатки. Там вони розбиті по розділах, бачите? Довкілля, транспорт, корпоративне управління і так далі, і так далі, і так далі. Телебачення, ось є один розділ, який стосується. І ви дивитеся вже в цих додатках, шукаєте те, що вам треба. Ну, наприклад, да. Якщо ви працюєте з темою транспорту, ви його відкриваєте. І ви тут дивитесь, це величезний розділ, насправді, ну, до слова кажучи, абсолютно завалений і жодної директиви з всіх передбачених тут не імплементовано. Да, ну, алгоритм угоди в цій частині такий, реалізації. Є перелік директив, тобто законодавчих актів Європейського Союзу, які Україна має зробити своїми законами і їх виконувати. І таким чином ставати однаковою або майже однаковою в тій чи іншій сфері з Європейським Союзом. І от тут є ці директиви, бачите? От, одна директива стосується пристрою обмеження швидкості на вантажному транспорті. От, нових категорій посвідчень водія, інша директива. Перевезення вантажів і так далі, і так далі. Багато їх, дуже багато цих директив у сфері автомобільного транспорту і взагалі транспорту, і транспорту взагалі. Бачите, я так трохи не спущуся, залізничний. Комбіновані перевезення, такі всякі ну, речі складні і так далі, і так далі. Ну, навряд чи ви будете мати справу з комбінованими перевезеннями, але з автомобільним транспортом або залізничним, або морським, залежно від того, де ви живете, скажімо, цілком може бути. Отже, тут є директиви. Це лише один приклад. Транспорту можемо відкрити щось інше, наприклад, державні закупівлі. Популярна тема. Часто прозоро сюди приписують, але ну, прозоро не є виконанням, ну, це процес, який не є прямим виконанням угоди про асоціацію. Тобто не було в асоціації записано, що Україна має створити прозоро. Тут трохи інша філософія цього розділу, щоб Україна вийшла на ринок закупівлі Європейського Союзу, вона має зробити те і те і те. І тут це розписано. Так само директиви і так далі, і так далі. От. Ясно, що тепер, да, питання в тому, директиви окей, а вони ж, очевидно, англійською мовою, як їх прочитати? Директиви, насправді, є українською мовою, ой-ой-ой, і їх дуже багато. Але ні, спочатку я ще повернуся до угоди.
оце от закон, є закон в угоді прописаний, да, і його має Україна перенести, це одне. Але якщо ми зараз піднімемося трошки далі, і є така штука, як заходи, як санітарно-фітосанітарні заходи. Це складна назва, але все, що стосується безпечності продуктів харчування. Це дуже, це те, що для всіх цікаво, це цікаво для споживачів, так, для українських. От да, з 1 липня має бути новий стандарт на молоко, можливо, хтось чув. Це тут. А потім ХАСП, якщо ви таке абревіатуру чули, да, це контроль безпечності якості продукції. І так далі, і так далі. Це тема благодатна і для вас, як регіональних журналістів, тому що це, ну, дуже близько до людей на місцях. Ну, і в Києві, і скрізь. І от, якщо ми відкриваємо цей додаток, то ви тут не знайдете жодного законодавчого акту Європейського Союзу, який Україна має перенести сюди. Він досить великий. Тут перераховано лише, чого має стосуватися реформи, яких видів продукції і так далі, от в рамках цього розділу. Взагалі цей розділ він стосується вільної торгівлі. От. Чому так є? Тому що під час переговорів про угоду про асоціацію Євросоюз сам надав право Україні визначити, що вона саме хоче зробити, яке саме законодавство і стандарти ЄС вона хоче перейняти і спроможна перейняти у цій сфері. Тобто тут не було примусу от ту угоду, ту директиву або ту ви маєте застосувати. Їм нашим сказали, ви самі визначитесь, так? І воно є, воно було затверджено спеціальною постановою уряду України. Ця постанова є теж в, я здається, у мене залінкована, зараз подивлюся. Да, от бачите, ось вона є на урядовому порталі. Розпорядженням Кабінету міністрів була схвалена стратегія імплементації цієї глави 4 санітарні та фітосанітарні заходи. І тут є і про молоко, і про безпечність продуктів харчування, і про все, і про все. Тут є файл. Доковський файл. І тут все розписано. Потім, знову ж таки, якщо кому буде треба, ви можете з цієї презентації, щоб не шукати, його скачувати. Зараз відкриється. Хоча б глянути для розуміння. Тобто, якщо ви працюєте з темою харчів або всього, що стосується харчів, продуктів харчування, от вам треба сюди йти. Складний алгоритм пошуку кінцевого продукту на сайті Кабміну інколи буває. Ну, очевидно, воно є тут. Добре, воно поки відкривається, потім повернемося, підемо далі, щоб не цьому не гальмувати. От. Отже, вам потрібно, ну, ж таки, на основі цієї стратегії Кабміну ухвалені розпорядження Кабміну окремі по тому ж, наприклад, ДСТУ на молоко. Да? І він є так само в інтернеті, так само його можна знайти легко. І подивитися, що саме там має бути запроваджено. Да? От молоко скасовано, другий сорт, є перший, вищий екстра. До речі, це не є у цьому випадку, щоб, ну, багато спекуляцій, що Євросоюз примушує дати до чогось. Ну, насамперед, не примушує, тому що Україна добровільно взяла ці зобов'язання, вона сама визначала. А по-друге, в Євросоюзі є лише молоко класу екстра, немає зовсім іншого. Україна ж, імплементуючи цю главу асоціації, вона ще визначила, що в неї буде ще перший і вищий. Тобто, ну, такий собі сурогатний варіант, скажімо так. От. Так, директиви. Директиви, вони, знову ж таки, не треба лякатися ніколи, що це щось таке страшне.
після прочитання або прочитання кілька разів, скажімо так, ви можете зрозуміти, ну, або знайти те, що вам треба. Директиви є українською мовою. Тут у мене залінкована директива, яка стосується техогляду, да? Така, це історія вже у формі саги. Техогляд мав бути, закон мав бути прийнятий вже давно, його відсторонюють. Там є купа нюансів, пов'язаних з так, з, можливо, з якимось шкурними інтересами певних угрупувань і так далі, і так далі. Зараз законопроект лежить у парламенті. От. Але от чому важливо читати директиви? Тому що от в цьому випадку техогляду те, що подано в законопроєкті, воно легким движенням руки, знаєте, як от із фільма відомого, воно відрізняється від того, що вимагає асоціація. І дуже підозріло гірший бік, скажімо так. Да? Тому що, очевидно, є бажання загнати на техогляд якомога більше машин. В Євросоюзі цього не вимагається, ясно. І так далі. От, тому просто береться директива, яка є українською мовою, читається, скажімо, періодичність техогляду, да? Або умови проведення техогляду, які машини мають, легкові мають туди їхати після кількох років служби. І берете законопроект, і зразу дуже добре видно якби нестиковки. От. Так. Багатьох переклад є. Дивіться, ну, берете директиву в угоді про асоціацію, забиваєте її в Google, просто її номер, і, ну, повну, не повну назву, просто номер. І вам з вірогідністю там, 70, може 80% вам видасть український переклад. Україна, ну, давно вже імплементує законодавство Євросоюзу, цей процес почався ще й до угоди про асоціацію, тобто дещо вони принаймні перекладали вже. От, це знову ж я відкрив теж директиву, яка стосується перевірки, придорожню перевірку придатності до експлуатації. Теж стосується автомобілів, це комерційного транспорту, який має перевірятися при дорогах. Поліція може перевіряти. Теж Україна має це запровадити. Ви, якщо вам щось не зрозуміло, бо речі складні, ви зразу запитуєте. От. Чому оце все важливо, щоб ви зрозуміли суть приблизно, що йде, про що йдеться в угоді, що там є конкретним, що є загальним, тому що знову ж часто береться загальна частина угоди і подається як зобов'язання, а працювати з цим не можна, якщо просто там сторони домовилися про те і те, і те, поспівробітничати. Ну, це якби такі зобов'язання, ну, м'які, скажімо, і ми тут не можемо оперувати якимись термінами або документами, і виходить вода. От. Жорсткі зобов'язання – це законодавчі, по-перше. Да. От, є така штука, важлива, як дата початку застосування угоди. Якщо ми побачите будь-яку частину угоди, от цю, де є регламенти, директиви, там є термін. Протягом стількох-то років з набрання чинності угодою. І тут є дві дати. По-перше, частина угоди більше навіть набула чинності в режимі тимчасового застосування 1 листопада 2014 року. От. Це стосується, до речі, транспорту, наприклад. Це стосується тих сфер, які є сферами компетенції Європейського Союзу як організації. Бо деякі сфери є компетенції або спільної, або країн-членів. І вони не підпадали під тимчасове застосування. Тобто деякі положення, більшість, почали діяти вже з листопада 14-го, тоді як сама угода, як ми знаємо, почала діяти з 1 вересня 17-го року. До речі, закон, там є цікаве зобов'язання щодо закону про аудіовізуальні послуги, це для телевізійників важливо. І він саме, термін дії його, відлік, вірніше, почався 1 вересня. Тому що це не спільна компетенція Європейського Союзу. От. Що є тимчасовим, що є постійним, скажімо так, ви можете, знову ж таки, в Гуглі набрати тимчасове застосування угоди, вам дасть купу сайтів, скажімо, МЗСу, можливо, ще якихось Кабміну, де ви можете побачити перелік положень, які почали застосовуватися з листопада 2014 року. Це так само важливо, тому що, знову ж таки, це термін виконання зобов'язань.
якщо зобов'язання було на 3 роки ухвалити директиву 14 року, то воно вже прострочене. Це вже одна ситуація. Якщо десь вже підходить термін виконання, це інша ситуація. От. І далі, звичайно, коли ми вже знаємо трошки про те, що собою являє та чи інша сфера угоди про асоціацію і що вимагається від України, от вже з усього цього, якби того, що накопали, скажімо так, вже має бути уявлені. Нам треба знайти про стан виконання. От ви знаєте вже в загальних рисах зміст да, того чи іншого положення. Ви знаєте, що саме має виконати Україна і коли. І тепер вам треба, звичайно ж, знайти стан імплементації. Знову ж таки, тут не треба покладатися на експертів чи будь-на кого. Це речі, які, в принципі, журналіст має сам накопати і вже бути готовими до того, щоб про них говорити вже з експертом, більш предметно і глибоко. О, це не те трошки. Дивіться, стан виконання можна гуглити, звичайно. Є різноманітні брошури, статті. Уже можна щось шукати, якісь експертні речі, поки що там в інтернеті. Інтернет, взагалі, Google – це таке, ну це джерело супер просто для нас. Ну, я досить довго працюю в журналістиці, і раніше не можна було і подумати, що таке колись може бути. От, і ним треба дуже користуватися, і вміти користуватися, і ну, заохочую всіх користуватися. Тому що ви можете без експертів, без нічого знайти купу інформації, яка у вас формує правильне бачення і розуміння теми. Я хочу вам показати, якщо хтось, може, не знає, навігатор угоди на сайті Європейської правди. Це дуже класне джерело. От, враховуючи те, про що ми говорили раніше, Сергій, його ж оновлює постійно, да, Центр української європейської політики, Люба Акуленко і її колеги, вони з ним займаються. Тут ви бачите сфери, от, сфери асоціації, так, багато, не всі, очевидно, але багато. От, бачите кількість зобов'язань по роках, знову ж таки, ті чи інші директиви ухвалюються, там значні роки. Тобто і угода розрахована на 10 років. Тобто протягом цих 10 років має бути виконано все, але в різних роки, на різні роки різне, так мовити, навантаження йде. І от зелене – це виконані зобов'язання, бачите, червоне – не виконані по роках. Якщо от зараз загально покажу транспорт, дивіться, скільки зобов'язань зараз на станом 17-й, а там у багатьох виконання 3 роки, з 14-го, 17-й вже мало бути дуже багато виконано, всього тут 29 виходить речей мало бути виконано, нічого не виконано. Це один з прикладів такого завалу. Але як працювати з навігатором? Ви берете, клацаєте на щось, от, ну, як, чим ви займаєтеся там сферою. Да? О, тут ми класно на таке складне, ну, але знову ж таки, для розуміння того, що таке угода про асоціацію, наскільки вона технічно глибока, скажімо так. Наближення норм національного законодавства щодо контролю температур у транспортних засобах і сховищах. Це все стосується, знову ж таки, безпечності продуктів харчування і убезпечення здоров'я споживачів, названо. Давайте щось попростіше. Давайте, от по держзакупівлі, до речі, все дуже нормально виконано Україною станом на тепер, принаймні. Давайте про транспорт. Давайте про транспорт. Ну, скажімо так, давайте на 17-й рік, оскільки там припадало багато зобов'язань. Давайте щось візьмемо таке ближче до народу. Перевезення вантажів, це таке, таке, таке. Зараз, зараз. Так, має бути, звичайно. Можете, до речі, посвідчені категорії посвідчення водія. Була історія, не коли це, Сергій, була оце. Це десь рік тому була хвиля. Менше навіть, і вони все-таки ж зараз просувають. Просувають, так? Да? Вони хочуть знову ж таки зробити, ну, на основі імплементації угоди про асоціацію, вони хочуть. Почекай, посвідчення. Посвідчення літа минулого року було. Да. Десь у липні була хвиля. Всіх вони почали лякати через певну систему сайтів.
ну, це ідея з МВС, Мінінфраструктури. Дві структури, які підпорядковані одній політичній силі, очевидно, ми так розуміємо, що це звідти все йде. І що з 1 січня ось цього року українці не зможуть виїжджати ось за кордон ЄС без нових посвідчень водія. Це брехня повна, тому що ну, ніхто не забороняє. Але справді є в угоді положення про приведення посвідчення водія до зразка Євросоюзу, але вони там, але воно не містить, є нюанси, що воно не є, скажімо так, зовсім обов'язковим для України, по-перше. По-друге, там немає вимог, скажімо, щодо того, як наші законопроекти вже хотіли, вести посвідчення водія з електронним чіпом. От, ясно, що це його здорожчає, по-перше. По-друге, це дуже добре для тих, хто буде виготовляти ці посвідчення водія. От, але цього не вимагається зовсім директивами Євросоюзу. От, і ну, така історія була, що вони хотіли максимально дороге це посвідчення під виглядом угоди про асоціацію і терміново, причому хотіли це просунути, поки не вдалося, але Сергій от каже, я не стежу останній час. Ні, це я неправильно зрозумів, це, ага. це не просувається. Да, і от ну, був резонанс пресі, воно заглохло. Слава Богу, ми побачимо, що буде далі. І я трошечки втручуся, щоб ви не думали, що це тільки в нас українці такі хитрі, що намагаються підлаштувати під угоду про асоціацію якісь свої схемні вимоги. Насправді цей процес проходив у або у всіх, або у більшості тих держав Центрально-Східної Європи, які інтегрувалися до Європейського Союзу. Їм доводилося виконувати значно більше вимог, тому що коли ти йдеш до членства в ЄС, то ну, там вже немає варіантів, ти маєш відповідати повністю всім, всьому європейському законодавству. І от, припустимо, Давид Столюк, якого ви, ну, більшість з вас, мабуть, знає, працює в представництві ЄС, речником. Він розповідав про приклад Чехії, коли вони йшли до вступу, то хтось почав поширювати інформацію про те, що в усіх закладах громадського харчування мають замінити крани в туалетах на безконтактні. Типу, ну, щоб там не було бактерій чи щось. Всі виконали цю вимогу, і лише після того з'ясувалося, що такої вимоги немає. Ніхто не помітив це вчасно. Але кілька виробників безконтактних кранів дуже непогано на цьому підняли. Так, да, так що це є. Ну і звичайно, хтось всі хочуть мати якийсь зиск. Головне, ну, ми з вами маємо забезпечувати контроль над цим, щоб цього не відбувалося. Бо, знову ж таки, у випадку із тими ж посвідченням водія, а ще техогляд так само вони хочуть свідоцтво про проходження техогляду, здається, з чіпом електронним втулити, хоча директива ЄС вимагає навіть ну, відсутність якогось папірця чи ну, чогось матеріального, а навіть просто внесення в базу даних електронну. Зараз я знайду. До речі, бачите, вимоги для тестів на отримання посвідчення водія теж. Не знаю, чесно кажучи, про що це, бо ніколи ну, ще цим не займався. Транспорт взагалі це дуже широка сфера і там дуже багато чого передбачається. Так, а де ж у нас наш техогляд? Може, на 19-й? Якось не можу знайти. Давайте ми тоді щось інше візьмемо, а потім це знайдемо. Я вам просто, власне, хочу просто показати, як з цим працювати. Давайте ми тоді на посвідчення водія.
Тут є, де можна знайти, є ще така штука, як план імплементації угоди про асоціацію. Там є, ну, Україна просрочує терміни, да, щодо якихось речей немає термінів, як от в угоді, як фітосанітарні заходи, того ж молока і так далі. Але це все є в плані імплементації угоди про асоціацію. І там можна знайти, вони, ну, встановлюють для себе терміни, сам уряд вже встановлює терміни, ну, об'єкт, ну, тобто, що саме має бути виконано і коли. Тобто, там так само є, як воді просадці, але це вже урядовий документ. Так, тут у нас немає, тут є план імплементації, от він відкривається тут, якщо бачите. Він величезний, його просто так не переглянеш. Ти не що? От план заходів, знову ж таки, раз це зайшла мова. Отут у мене в презентації він залінкований на Ліга закон. І чим добре він там, тим, що там є система пошуку. Якщо ви працюєте з темою там, громадське здоров'я, або той же транспорт, або щось таке, ви можете, ось він план заходів цей, ви можете просто забити в пошук те чи інше. Тут такий є непримітний зовсім значечок, пошук. Ну, знову ж таки, будете мати цю презентацію. От, і ви тут можете ввести щось, чим ви там, ну, займаєтесь. Або, знову ж таки, номер директиви. Якщо директива вже просрочена, ми вже не можемо орієнтуватися на, ну, на термін угоди про асоціацію, але все-таки ми маємо знати, коли уряд все ж таки має намір це виконати. І тому ви сюди можете його забивати, і ви, і вам, ну, знайде. Пошуковик має знайти цю директиву або якусь-небудь сферу. Ну, може, зараз я не... Ой, англійська. Громадське здоров'я. Я хочу написати, а воно вже щось знайшло. Ну, зараз. Ну от, цілий розділ, ой, що воно скаче. Бачите, воно знайшло цілий розділ, бо було, ну, було забито дуже загальний критерій пошуку громадське здоров'я. Але якщо ви працюєте з медичною тематикою, ну, ж таки, вона специфічна для угоди про асоціацію, вона не стосується медичної реформи зовсім, тої, що у нас відбувається. Вона стосується речей, які спрямовують на упередження захворюваності населення і так далі, на здоровий спосіб життя. От. І тут ви можете так само бачити, що має зробити уряд. Посилення умов до маркування тютюнових виробів та трав'яних сумішей для куріння до 20 березня мав зробити, щось я не пригадаю такого, ну, можливо, це було. От. Бачите, тут, знову ж таки, це цінний документ тим, що тут є конкретно. Можна знайти те, що вам треба, легко досить. Ви бачите терміни і бачите тут закони, які мають бути змінені або ухвалені теж. От. Тепер ще до навігатора угоди. Я все ж таки хочу вам показати якийсь такий більш промовистий приклад, що можна там знаходити. Давайте над довкіллями перейдемо.
До речі, що таке встановлення механізму? По довкіллю також бачите, червоне в основному все. Дуже мало ухвалено. Скажімо, ну, така тема жива, ну як жива, близька до всіх нас, як переробка сміття або взагалі ну, управління відходами, якщо по такому сказати офіційному. Так само ну, зроблено лише на рівні ухвалення стратегії, закони не ухвалені. Так що тут, як і з транспортом, не все дуже добре. До речі, у нас буде тут Івана Клімпуш завтра, можете з нею запитувати про, якщо вас цікавить якась конкретна тема, вона в курсі. По деяких взагалі нема нічого. Зараз не можу так знайти, але тут, що тут є? Тут є директива, в принципі, якщо от, щось відбувається в процесі імплементації. Тут є директива Євросоюзу, як правило, української мови вже має бути. Тут є закон, який має бути змінений, і тут є законодавчий акт, якщо він є, який зареєстрований в парламенті і який мають ухвалити. Тут є вже пакет документів, які вам дуже допоможуть у роботі над темою. Якщо є законопроект, то дуже класно, тому що до нього, крім того, що це сам законопроект, є ще пояснювальна записка. Якщо ви працювали коли-небудь з законодавством на сайті Верховної Ради, є пояснювальна записка, є висновок Головного експертного управління Верховної Ради. І оці от речі містять інформацію, яка дуже допомагає у розумінні теми і у розумінні якості закону і так далі. Завжди не дивіться лише закон, дивіться все, що там в пакеті на сайті Верховної Ради. Звідси є, як правило, перехід. Ну тут, наприклад, це, бачите, воно мало бути 16-го року виконано, оцінка видів птахів, пов'язана з міграцією птахів. І тут нічого просто немає. От порожній файл, тобто ну, все зависло. Зависло не у нас, а не у нас, в уряді, так. Воно зависло в уряді і в парламенті. І так багато. Деякі речі тут є. Ви можете знайти і законопроект, і ну, повний комплект документів, і те, що воно відбуває зараз в стані виконання. От. Так що оце от все, яке потребує певного часу, але дасть вам розуміння того, що відбувається. Після чого ви можете шукати експертів там, на програму свою, або які би вам дали коментарі для статті, скажімо так, або для включення скайпу. Тепер ви зможете говорити з експертами вже приблизно однією мовою, більш-менш. Тобто ставити правильні запитання, які дозволять аудиторії краще зрозуміти проблематику, і підводні камені якісь і так далі, і так далі. Експерти, це якби, з одного боку, це проблема, так? Хоча з іншого боку, ну, є приклади, коли є гарні експерти в регіонах так само. Ну, вони є. Насамперед серед громадських організацій, яких є зараз багато, до речі, тут. Якщо у когось є, це нагода з ними зав'язати контакти. Там класичний випадок це коли йдеться про медичну тематику, це якась організація з Рівного. Він є тут, да? Да, є, і він вже дає коментарі на всю Україну, наскільки я знаю, багатьом медіа, правильно, ми до нього спрямовуємо їх, якщо йдеться про медицину, про от речі, які пов'язані з Угодою про асоціацію. В Києві навіть, я от так і не скажу, хто там, хто є такий компетентний, є, ніби, але ну, я особисто нікого не знаю, є, і так далі, от. Де шукати експертів? Це приблизно так, звичайно, можна тут загальна картина. Є чиновники, які на місцях, є різні чиновники дуже. І щодо відкритості до роботи з медіа, і щодо їхньої компетенції. Але є в профільних департаментах, там, скажімо, ОДА.
чи може в комітетах рад. Є люди, які ну, серйозно цікавляться темою і компетентні, можуть щось коментувати. Звісно, з точки зору держави, але якщо йдеться про виконання угоди про асоціацію, вони так само можуть говорити про суть. Тому що ну, держава, власне, виконує угоду про асоціацію за допомогою нас і громадського сектору. Тому, ну, ясно, що з державою у нас стосунки часто не дуже добрі, з державними структурами, але до них можна звертатися. В різних областях, з мого досвіду, я все ж таки працюю з багатьма, ну, з вами з різних областей, дуже різні ситуації щодо відкритості і комунікабельності чиновників ну, з різних, по Україні. Там, скажімо, в Запоріжжі, там взагалі були і там досить закритий цей чиновницький клас зовсім. У Рівному, тому ж мені здається, що от з вашого проєкту, мені здається, що вони досить комунікабельні. Не знаю, наскільки вам важко їх витягувати на ефіри, але вони приходять, принаймні. Просто бачите вже результат. Так, я вже бачу результат, але ну, він все ж таки він є. От ви їх, ну, ви їх витягуєте. Так, так само ну, в деяких інших також є в областях. Неурядові організації, звичайно, це ну, номер один, можна сказати, тому що їх зараз більше і більше. На те, щоб вони були кращими, є купа грантів. Да? От вони за рахунок грантів вони проводять дослідження і вони стають більш компетентними за рахунок цього. Вони є, очевидно, у ваших областях на місцях, вони є в Києві. У мене посилання на реанімаційний пакет реформ. Купа, величезна купа. Ну, це якби вважається такий флагман. Да? Флагман громадського сектору, це не організація, а коаліція організацій, але вони там вони розбиті по сферах так само, по екологічній, медичній, транспортній і так далі. І, так далі. От, і до них можна звертатися. Ну, ну, громадські організації набагато відкритіші, ніж, ніж чиновники, принаймні. І є компетентні так само. Тут. Зараз, якщо я швидко знайду, то ні, це не тут. Групи. Отут є групи, дивіться, вони структуровані по реформах. Тобто тут легко, якщо ви тиснете на щось. Тут є менеджер групи, головний експерт, бачите, громадські організації перелік. Можливо, вони не всі київські. Я думаю, що так і є. Не всі київські точно. Але якщо і київські, то до них можна звертатися. Тобто громадські організації. Ще те, що я завжди рекомендую всім, і інколи, там, скажімо, на тренінги, десь я беру участь в інших тренінгах, в інших програмах ми запрошуємо завжди експертів з проєктів Євросоюзу. Вони спеціалісти в тій чи іншій сфері. Дуже великі. Тому що проєкт Євросоюзу – це, як правило, конкурсний відбір дуже серйозний, там ну, досить високооплачувана робота, тому люди підбираються дуже хороші. От, і до них завжди можна звертатися. Проєктів сотні, тому ви всі знати не можете. Але як я роблю досить часто, якщо мені треба знайти якогось експерта, ви просто пишете там, ну знову ж таки, транспорт, проєкт Євросоюзу, да? В Гуглі. Є якась ймовірність, що вас на нього вас на це на щось може вивести. Ну от, ну бачите, це транспорт, от є проєкт, який називається «Підтримка імплементації угоди про асоціацію та національної транспортної стратегії». Це проєкт Європейського Союзу, який діє із 16-го року і діє зараз, 18-й рік, він ще працює. Знайти, вже знаючи його назву, знаючи, де він, знайти його, в принципі, далі вже можна по Google. Або часто потрібні експерти в безпечності, да, продуктів харчування, по захисту прав споживачів. Так само. Так само ви щось забиваєте в Google і дивитесь, що вам дає.
І воно дає, якщо ну, не проєкт Євросоюзу, ні, це не те, то на щось таке, де можна знайти експертів нормальних. Де вона ділася? Да, от є такий портал споживача. Тут є про нас. Завжди тисніть про нас. Це найперше, де можна дивитися експертів. Часто є... Ага, ось і вони. Я не мав з ними стосунку з цими людьми, але я чув, що вони дуже нормальні. От. Їх багато є. Є їхні профілі на Фейсбуці, бачите зразу, якщо немає телефонів. Ну, тут є телефони, мабуть, контакти десь зверху. От. Але є і профілі на Фейсбуці, так що сконтактувати легко. Тобто таким методом пошуку проєктів Євросоюзу через Google, а й потім пошуку проєктів пошуком експертів в цих проєктах можна легко знайти собі людину. А що ще є? Зараз я ще покажу одну штуку. У мене тут лінк на сайт представництва, де зібрано, якщо не всі проекти, чогось не прямо на проекти, це лінк. Ось проекти, бачите, є така штука, у них кнопка, на сайті представництва. Тут навряд чи всі вони, але багато, і вони тут мають бути структуровані за регіонами. По-перше, ви можете бачити, де біля вас щось є. Ага, от така карта є. Вона має відкритися зараз. Так. Дивіться, це англійська мова, ну але дуже проста англійська мова. Ви можете або в Google, якщо треба вже дуже забити. Підтримка громадянського суспільства, економічний розвиток. Це проекти згруповані за кольорами і за напрямками діяльності. Енергетика та інфраструктура, так? Врядування. Це щодо сходу України, відповідь на кризу. Це проєкти, які спрямовані саме на тимчасово переміщених осіб і так далі, і так далі. От, регіональний розвиток, також ціла купа проєктів. От, вони є по регіонах. Да? До речі, в Ужгороді є проєкти? А Ужгорода немає. З Ужгородом все настільки добре, що... Ну, але знову ж таки, я точно не можу сказати, наскільки ця карта оновлюється постійно, бо це дуже кропітка робота. Проекти, які закриваються, а якісь відкриваються постійно, це постійний процес. І так, ну давайте зараз, дивіться, і на ці штуки можна клікати, і вам дасть опис проекту, його дати, навіть GPS-координати, навіть якщо раптом треба, місце реалізації, ну це і закінчиться, бачите, але він ще тут є. 15-17 рік. Проєкт в Нововолинську, який стосувався поновлюваних джерел енергії. Можемо так. Юліт. Да, Юліт, ну ви всі знаєте Юліт, так? Самоврядування. Або більшість з вас, я думаю, знає. Тут ми упали на Юліт, який зараз триває і буде тривати ще довго до квітня 2020 року. Можливо, він буде продовжений, тому що він досить затребуваний і успішний. От, є контакти тут. Є бюджет, є тривалість, є на що спрямований проєкт. От, і так далі. Ви потім можете з цією картою собі погратися. Бачите, вона велика. Можна помітити, до речі, перевагу, мені здається, так візуально сходу України, але це зрозуміло, очевидно. Хоча, знову ж таки, не факт, тому що, ну, можливо, багато проєктів не враховано. Я думаю, що якщо десь так одночасно завжди працює 200, може більше, від 200 до 300 проєктів, то їх тут всіх немає явно. От. Але все ж таки щось ви можете знайти у себе в місті або в області. Житомир,
Житомир. Юрід, мабуть. Ні. Ні. Це якийсь проєкт ЄБРР? Система постачання води в Житомирі. Ну, таке. Дуже багато проєктів, дуже конкретна тематика і так далі. От. Так що я вам також рекомендую цим інструментом скористовуватися, якщо вам потрібно знайти перший проєкт, а потім експертів. Ну і ще «Європейська правда» не як реклама, а як практичний інструмент. Річ в тім, що у нас є публікації, так, статті. Статті пишуться не лише там про якусь велику політику, да? А пишуться про дуже конкретні речі, які стосуються угоди про асоціацію, відповідно, громадян. Комунальні послуги, наприклад, і так далі, і так далі. І всі ці статті, які, скажімо так, галузеві, у них є конкретні автори. Знову ж таки, і ці автори у нас друкуються якісні автори. Тобто тут вже якісні експерти, тут немає там, не проходять якісь там матеріали такі. Не дуже добрі. І тому ви можете, якщо шукаєте експерта з тої чи іншої тематики, пошукайте на «Європейській правді». Ну, все ж таки, як би там не було, це основне джерело публікацій на тематику виконання угоди про асоціацію, ну, не лише, на якісь високі політичні теми. І там можна знайти дуже навіть нормальних експертів, в тому числі. От недавно була стаття на таку не попсову, скажімо так, тему, а бачите, це стосується угоди про асоціацію, але дуже вузької теми, да? Тобто не якоїсь обширної, а до працевлаштування людей з інвалідністю. От. Тут вона підписана «Права людини». Це, очевидно, стаття від організації. До речі, нормально дивіться, директива, що вона вимагає, тут інфографіка. От. Тут вже ви прочитаєте статтю, да? Ви вже отримуєте якусь інформацію про те, що саме має бути змінено, як і коли. І плюс ви маєте автора. Тут автор правозахисна організація «Права людини». Ну, просто забуваєте Google, отримуєте і виходите на сайт цієї організації, там ви шукаєте експертів. Оце як один з прикладів. І таких багато. Просто можете скористатися в разі чого пошуком у нас на сайті, там, не знаю, медична реформа. Навряд чи воно знайде тут. Бо медична реформа трохи не стосується угоди про асоціацію, як я казав. Ну, або громадське здоров'я. Ну і так далі. От, тобто це ще одне джерело, якби, через яке можна знайти потрібних людей і потрібних експертів. Так, у вас є запитання по тому, от, що я вам наговорив? Так. Якби було б цікаво, наприклад, розвивати тему, так само дізнатися, що ж робити далі. Ну, ясно, що це залежить від уряду, але нам, як регіональним представникам засобів масової інформації, як нам добитися тої відповіді, це треба звертатися з запитами до Кабінету міністрів. Ні, дивіться, про термінове, да, от є термін угоди про асоціацію. От є термін там листопад 17-го року, ті ж там по транспорту багато, або по екології. Україна протермінувала це. Але вона все одно це має виконувати, це залишається актуальним. Тобто, протермінувала, тут ніяких штрафів не може бути з боку Євросоюзу. Це питання політичної відповідальності, по-перше. По-друге, треба розуміти, що все те, що там записано, це не для Європейського Союзу, а це для громадян України. От, тому це політична відповідальність і це факт. Якщо зобов'язання є, воно протерміновано, це погано. Так, от. Є конкретні люди, які за це відповідають і які не зробили цю роботу. От, а по-друге, є план заходів. І тоді нам треба дивитись туди.
там нові терміни, очевидно, які вже сам собі уряд ставить для виконання того чи іншого зобов'язання. Ну, як я казав, по пошуку забиваєте те, що вам цікаво, або директива. Да? От директива якась є, яка мала бути імплементована там, до 1 листопада 2017 року. Але вона, ви побачили в навігаторі угоди, там, в тому, що показує, що її ще, ну, вона нічого не зроблена. Ви її забиваєте сюди номер, і воно має видати нову дату. Очевидно, що тут. Бо цей план заходів він від 25 жовтня 2018 року, він ще відносно новий. Перший був від 2015 року, от тепер вже зробили новий. Після того, як от нібито угода про асоціацію почала діяти з 1 вересня в повному обсязі, його оновили. І от тут вони мають бути, отут дати, бачите? Він нормально структурований. От, акт права є, тобто директива, яка має бути виконана, найменування заходу, тобто це, що має бути зроблено, або зміна який закон, або новий закон і так далі. Строк виконання, це от дуже класно, тому що строки – це для нас так само орієнтир, щоб ну, про це нагадувати, і якби марка для контролю певного. От, ну і відповідальні організації, Мін'юз там, і так далі, і так далі. От. Ну і тут, якби, знову ж таки, тут добре те, що є система пошуку. Такий означок. Це не ліга законів, бо в інших щось я не дуже. От, що за питання? А от тут ми стикалися з тим, що є деякі нюанси. Чи ми беремо там якусь директиву, там плани виконання, про злочини. Власне, це от план виконання кабінету. Є такі ж і на місцях кожного регіоні. Він просто, грубо кажучи, переписаний. Угу. Я скажу, не можуть. Не адаптований абсолютно під регіон. І коли там протермінували, ми спілкуємося з чиновниками. Ну так, протермінували, ми чекаємо вказівки зверху. Тобто, наче от якась тема є, наче вона цікава, є про що говорити, але ну, от так сто впираючи про цю вказівку наверх. Так, але, ну, от... Ні, ну ясно, що обласна рада не може ухвалити закон України, а це може лише Верховна Рада. Ну, загалом треба розуміти, що асоціація – це не річ, яка швидко дуже робиться і дає миттєвий ефект. Тому що спочатку ухвалюється закон, потім підзаконні акти, і вже тоді вже починається робота на місцях. Тобто, ну, та чи інша директива, ну, вже закон України починають виконуватися по всій Україні. От. Нам в цьому випадку з допомогою себе і експертного середовища, плюс, можливо, чиновників тих же на місцях, важливо показувати, що є, да, от зараз в Україні, що має змінитися за допомогою того чи іншого розділу угоди про асоціацію, от які результати воно дасть для людей. От, якщо дуже спрощено. Ясно, що це важко, тому що це в багатьох випадках це в умовний спосіб може відбуватися, тому що ще ну, багато чого не ухвалено. Тому ми ще закликаємо дивитися на досвід Європейського Союзу і давати якісь речі від Європейського Союзу, да? як там. Тому що, ну, грубо кажучи, угода про асоціацію для чого? Для того, щоб вона стала так, як є в Європейському Союзі. От ми можемо цими аналогіями оперувати в своїх матеріалах в рамках грантових проєктів. Трошки далі у мене про це є. Ну так, да, от чим вона зручна угода про асоціацію для нас? Тим, що справді є кількість конкретна, але це, в принципі, це от більше п'ятий розділ галузевого співробітництва. Бо є ще ж четвертий, це зона вільної торгівлі, і в ньому ж саме там фітосанітарні заходи, оці, про які я згадував. Ну, але тим не менше, є по роках кількість по сферах, бачите, в сільському господарстві найбільше взагалі. Має бути соціальна політика багато дуже, транспорт, довкілля. От. І є кількість за роками. Ну, роки, знову ж таки, рахуються, там є дві дати. 1 листопада 14 і 1 вересня 17. Треба дивитися, яка сфера підпадає під тимчасове застосування, яка ні. От. Рахується від тимчасового так само. Не все, ну, тобто, є інколи буває розуміння таке, що от 1 вересня, тоді ми почали рахувати там терміни місяці виконання угод. Насправді більша частина рахується від 1 листопада 14.
А, це тут, як можна оперувати, скажімо, ще, ну да, от ви опрацьовуєте тему того ж там техогляду або транспорту, да? Ширше, можна сказати, безпеки на транспорті. Ви можете взяти статистику аварії в Україні. Найвища смертність на дорогах. Отут є 16-й рік. Це інфографіка десь середина 17-го, але повний 16-й у нас 4 тисячі, грубо кажучи, да? 4 тисячі. Потім є така штука Євростат. То що про нього чи ні? Ну, Євростат, вона вбирається англійською. І там ну, дуже багато цікавого всього є. І там так само можна легко знайти, навіть по Гуглу, навіть не заходячи на сайт Євростату по Гуглу, там берете, пишете там смертність на дорогах, ну, англійською, в Євросоюзі. І вам видасть цікаві речі. От. Це знову ж таки, це навіть не Євростата, а Єврокомісії сайт, тим не менше. Подивіться, наскільки, яка тенденція до смертей на дорозі в Євросоюзі, починаючи від тут зараз. Від 2001-го, ось 55, да, 54 900, 55. І вниз. Тобто 2016-м 26, здається, тисяч. 26 тисяч 2016 року. А в Україні 4 тисячі 2016-го. Так, Євросоюз 28 країн, на них припадає 26 тисяч смертей на дорогах. В Україні на одну Україну 4 тисячі. Тобто, якщо б у них у всіх було б 4 тисячі, то було б багато. Ну, ясно, що Україна вона велика, більша за більшість країн Євросоюзу, але тим не менше. Тобто, тут от, можна цим оперувати, якщо ви... Це завжди якби тут додатковий цікавий елемент статті або програми, як інфографіка, отака, отака показує. Ну і це реальний наслідок або результат запровадження європейських правил щодо безпечності транспорту і так далі. От. Тобто, ну, відповідаючи на ваше запитання, ясно, що тут інколи буває, що ми говоримо про майбутнє. От, а якщо ми говоримо про майбутнє, майбутні результати угоди про асоціацію або конкретних сфер, то ми можемо оперувати тим, що є зараз в Євросоюзі, тому що в майбутньому ми хочемо, щоб у нас було так, як є в Євросоюзі. Це лише один з прикладів. Це сайт Євростату. Ми в Європравді так само даємо час від часу з нього різні цікаві речі, тому що він дає уявлення про певні реалії життя в Європейському Союзі. Тут навіть якщо зайти на сайт, тут ну, не складно, ну, знову ж таки, не склади англійський. От робота на дому в Євросоюзі, не знаю, що це зараз можна глянути, це вчорашня новина. Я так розумію, що скільки людей працюють на дому в Євросоюзі. Це просто навіть може бути не обов'язково пов'язано з угодою про асоціацію, а з якимись іншими матеріалами завжди цікаво дати порівняння. Інтернет перестає працювати. Бачите, тенденція до зростання в Євросоюзі роботи на дому. Ну, це зрозуміло, тому що інтернет і так далі, і новітні комунікації, вони дозволяють працювати з дому так само ефективно, як і з офісу. Але ні, перепрошую, це не тенденція до зростання, це кількість людей, які зростає, які працюють. Відсоток. Нідерланди, Люксембург і Фінляндія найбільші тут. Кіпр, Хорватія, Латвія, Греція найменші чомусь, найконсервативніші. Очевидно, це можна знайти десь в інтернеті і саму тенденцію до збільшення, до зменшення. Ну, а тут от така.
Це от те, що цікаво, давайте ще подивимося. Ну, ж таки показую просто для вас, що можна знаходити. Це нові дані теж зовсім. Це прохання про притулок. Чи є тут Україна? Зараз побачимо. Прохання про притулок за перший квартал 2018 року. Бачите, України. Україна не є серед лідерів, скажімо так. Тобто навіть і в 3% не входить. Це добре, тому що, до речі, ну, це пов'язано з безвізовим режимом, тому що однією з умов збереження безвізового режиму для України є відсутність різкого зростання прохань про притулок. Однією з п'яти якби, умов, ну, якби, критеріїв для того, щоб не було проблем з безвізом. Так що загалом це показує, що Україна не становить міграційну загрозу для країн Євросоюзу, ну, на теперішній час. От, ну і ще річ, яку я вже, якщо ми йдемо вже пішли так в контекст в того, що ми називаємо європейським контекстом вашої, ваших матеріалів, це ще є опитування, звичайно, які проводяться в Європейському Союзі. Головне джерело Євробарометр. І, можливо, ви чули про таку штуку. Ним також цікаво користуватися, тому що ну, настрої європейців або тут ще коли в Європі готується якесь законодавство серйозне в якійсь сфері, часто Єврокомісія, яка готує законопроект, єдина інституція, яка готує законопроект, вона замовляє опитування. Тобто ну, це завжди як демократична процедура, проводиться консультації з громадськістю, як правило, там 5-6 місяців, і опитування на ту чи іншу тему. Євробарометр. Тут стандартні, це проводиться раз на двічі на рік. У них стандартні опитування, що настрій, оптиміст, песимізм і так далі, і так далі. От, а тут є спешл, спеціальні опитування. Не знаю, що тут зараз побачимо. Ну, спорт, фізична активність. Для прикладу лише. Кажу вам, що ви можете знаходити. Ну, англійська мова, але ну, тут нічого складного, якщо особливо враховуючи, що зараз Google перекладач, так само, як і Google пошук, він дуже добре працює і не становить проблем на відміну від інтернету, який працює погано. Якщо раптом ви, ну, умовно кажучи, пишете про щось про спорт в контексті угоди про асоціацію, а спорту там, до речі, майже немає, але дуже трошки є. І він весь включений в освітню програму Erasmus+, якщо ви чули. От. Ну і все одно якось і тут європейського контексту ну, не дуже багато, чесно кажучи. Ну, контексту угоди про асоціацію. Але ви можете його посилити чимось. Якимось такими графічками, можливо, в Україні, я думаю, що це опитування на таку тему дослідження, хоча я не пригадаю, останнім часом тільки рейтинги у нас політичні, як правило, домінують, а от скільки людей займається спортом, з якої регулярності, як от тут це дослідження, у нас, мабуть, що і немає, а може і є, знаю, може. Є. Є, так? Є такі. Спорту робить, туди включають. Робить, так? Да? От, я не знаю. А от тут статистика Європейського Союзу теж, ну якби так, 7% лише регулярно займається спортом, фізкультурою, але 33% більш-менш регулярно. Ну і 14, і 46 ніколи. Це, до речі, найбільша частина взагалі не займається. Так що от не варто також ідеалізувати і реалізувати Європейський Союз в деяких речах. Я не знаю, це багато чи мало, можливо, у нас ще гірше. Швидше за все так і є, тому що в нас менше, ну, реально менше можливостей для заняття фізкультурою і спортом. Ну, але тут такі от речі по країнах, да, де більше, де менше займаються. І так далі, і так далі. Як правило, і Євростат, і Євробарометр дуже класно оформлюють свої дослідження з точки зору графіки і так далі. І їх можна просто дивитися. Або якщо ще є популярною тематикою у нас гендерна, так, досить.
І є, ну, наприклад, є гарний, і в угоді вона присутня так само, ну, досить так, ну, не дуже багато, але є. В Євросоюзі є, це не робиться самим Євросоюзом, а робиться потужною профільною організацією. Рейтинг, індекс гендерної рівності Євросоюзу. І от коли ви робите щось в рамках проєктів грантових або поза ними по гендерній тематиці, то можна, знову ж таки, дивитися досвід Євросоюзу, зараз, тому що з інтернетом. Тут дуже цікавий цей рейтинг, і дуже з ним дуже просто працювати. Тобто, навіть не маючи глибоких знань англійської мови, інтернет ще зовсім у нас вже під кінець. А ось він. Знову ж таки, дуже гарний онлайновий у них інструмент. От дивіться, тут є оце от критерії, да, по яких вони визначають гендерний рейтинг і країн-членів, і, ну, Євросоюзу в цілому. Тут присутній гендерна рівність в сфері праці, да, ВОК. Тут в сфері знань, тут в політиці, Павле. Ми можемо, якщо відкриємо, то подивіться, от це загальноєвропейські дані, це V women і M men, да? Жінок серед міністрів 26%, 26,8%, чоловіків 83,2%. Так що, знову ж таки, не так все просто, да? І в Євросоюзі з гендерами також є проблеми. От, членів парламентів національних 27,7%, 72,3%, а це члени регіональних, ну, облрад, по-нашому кажучи, да? Регіональних парламентів. Так само 28-72. Я не знаю, скільки в Україні зараз, не пригадаю, який відсоток. Мені здається, що, ну, трохи менше, принаймні менше, але не знаю, не пам'ятаю наскільки. От, але тут можна ще подивитися по країнах, бо Євросоюз це ж, ну, досить неоднорідна. Багато в чому дуже неоднорідний. І є, якби, Швеція, є скандинавські країни, де дуже все набагато краще, а є наші сусіди, давайте, де наша улюблена Польща. От. Ми виходимо на Польщу, да? І от ми, якщо знову ж таки клікаємо на цю іконку, це влада. Тут польська статистика, а тут європейська, зразу загальноєвропейська, середній рівень по ЄС, бачите, сірим. І ми зразу бачимо, наскільки Польща менша від середнього рівня по Євросоюзу. От, по всьому. По відсотку виконавчих структурах, у законодавчих і так далі, і так далі. І в економіці, і в інших. Так. Це в політиці, бачите, це в економіці. Це керівники компанії, да, умовно кажучи. От. Взагалі ще гірша ситуація у Польщі, набагато гірша. Тобто чоловіки домінують повністю, майже повністю. От банки, банківський сектор, дослідницькі організації, бачите, тобто, ну, картина не дуже така райдужна. Ну, ж таки, я не знаю, як скільки у нас, можна порівнювати за нагоди, якщо ви пишете про це питання. А давайте зараз глянемо, що для інтересу Швецію, наприклад. Швеція там щось 82. Ну, або Нідерланди. Тут майже 40%, ну, 38% міністрів, да, жінки. Так само приблизно 37 з чимось члени парламенту, 32 з чимось регіональні. Да, ну, тут все вище, бачите.
А з центральними банками ще гірше, ніж у Польщі чомусь. Ну. О, тобто цікава така штука, якою можна гратися до безкінечності, але яка з практичної точки зору може дати вам інформацію у ваші статті або програми чи ефіри і так далі. Який це сайт? Ну, і якщо Європейський інститут гендерної рівності. European Institute for Gender Equality. Ну, це останній рейтинг був 2015 року. Це не, ну, тобто, це такі речі, які не робляться там сьогодні на завтра, вони робляться раз на кілька років, як правило. Це 15-й. Що ж? А раніше був теж, ну, десь кілька років тому, до того. Ну, от це жінки домінують у Данії, наприклад. А ні, не домінують. Ну, от. О, у мене все, в принципі. Ще є у нас 10 хвилин на запитання-відповіді. Чекай, принесли ж на 13. Так, да, мені ніхто не сказав. А, мені просто так. Я тоді поселюся поки. Угу. Не знаю. Знаєш що, ще народ просив статистику. Євростат. А я тільки що розказав про Євростат. Про Євростат, про Євробарометр поговорили, тоді я не знаю, що ми тепер будемо робити. Ні, бо в мене вже таксі, я маю. Ну їдь. Посолитися. Давайте, можливо, є запитання такі по вашій роботі конкретні, але які могли б бути, цікавими для всіх, або можемо, якщо хтось хоче індивідуально переговорити, можемо, у нас є, ну, раз півгодини фактично. Саме тему спорту. Як це можна втілити, власне, в рамках проєкту? Адже тема така цікава і досить, я знаю... Ну, тема близька для людей, зараз відкрию угоду. Я знаю, що працює ця програма, і активно працює, студенти беруть участь у ній, студенти, викладачі. Так, да, але це, насамперед, освітня програма. Так, так, нам тут ближче, наприклад, там вузи Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії, багато і студентів, викладачів практикувалися, але як саме просто це... Ну, тут не залежить, до речі, від того, від географічної близькості, це залежить від якості проєктів, які подаються навчальними закладами, консорціумами, наприклад. У нас добре працює, я точно знаю, в університеті. Так, ну, але це найбільше навчання, обміни, стажування і так далі. Там, це академічна мобільність. Да. Тобто вони їдуть на семестр в якийсь європейський виш. Це може бути і практика викладання, тобто там для викладачів. У нас, наприклад, вчаться наразі італійські студенти в Ужгороді, і є із Німеччини, здається, кілька, які приїхали. Ну і викладають чехи і словаки на профілі факультету, ясно. Ну, дивіться. Студентів багато. Якщо ви подивитеся навіть на додатки, а конкретика в додатках уводить, ви тут спорту не знайдете. Тут є хіба що освіта, навчання та молодь. Він дуже водянистий. Але тут немає обов'язковості. Освіта у нас, вся тема освіти зведена до Еразмусу Плюс, насправді. Це ніколи? Перепрошую? Хтось тільки недавно почав його користуватися. Але це питання наше, ми маємо це донести. Тобто люди опираються цьому не тому, що вони вірять в вологі серветки, там, як у Господа Бога, да? А просто через те, що часом навіть не знають про те, що є альтернативи, що це небезпечно і так далі. Про те, що пластик розпадається 100 років, ми всі чули, чи може там більше, ніж 100 років, але не кожна бабуся про це чула. А про те, що буває пластик, який розпадається за рік, то, можливо, і тут не всі чули. Тобто зараз в умовно європейському якомусь там, в брюссельському Ашані, теж є пластикові пакети, в які ви складаєте овочі, але вони зовсім іншого типу. Вони на такі м'якенькі, це спеціальний пластик, який розпадається. Біло так само, так. Ну,
Тобто і у нас воно теж є, і це не коштує нічого, до речі, покупцеві, тобто ти не платиш за це пакети. Але ну, у них це навіть є обов'язковим, тобто у них без варіантів все приходять, тому що маленькі пакети у них заборонили першими. У них є там ціла, ну, тривалий графік того, яким чином вони забороняють пластикові пакети. Я не знаю всіх деталей цього графіку, але на першому місці найтонші пакети, тому що вони ніколи не використовуються двічі, або майже ніколи. Використав і викинув, на відміну від тих, які там за ручками. І відповідно їх вже директивно заборонили, ну, деякий час тому, там щось, щось там. Це теми, от, це цікаві теми, насправді. І ніякий не формалізм, не якісь директиви, а те, що буде цікаво читачеві, просто треба подати це. Нам же ж треба писати про директиви. Ні, ну вибачте, а це є директиви. Якщо ми говоримо про те, що щось заборонили, то це і є директиви. Тобто ми маємо на це послатися. Але питання в тому, щоб подавати цю інформацію цікаво. Якщо ви будете просто перелік там, такого-то числа Європейська комісія подала в Європейську Раду проєкт директиви такої-то, ну, на другому рядочку народ зупиниться. Якщо ви почнете із цікавинки, я не знаю, про якусь живу історію качки, яка поперхнулася цим пакетом, да, але далі вже в четвертому рядочку скажете, а от у Євросоюзі у них теж качки поперхалися, і через це вони вирішили, і от є навіть директива, яка тра-та-та, і можливо Україна теж піде цим шляхом. От це буде цікава подача інформації. Я так розумію, що дуже скоро після цього тренінгу всі почнуть писати. Про дельфінчиків, так? Ні, знаєте, хотіла сказати, що все-таки із... Ні, найкраще спілкуватись, найкраще до людей доносять інформацію, це громадські активісти, тому що от в Вінниці це з приводу мішків і їх вартості. На приватному секторі роздають мішки і, ну, напевно, там якісь кошти збирають, ми ще до цього не дійшли, але дізнаємося. Роздають мішки для сміття, але хто цим займається? Вуличні комітети. Всі здають, всі беруть. Всі пакують, це на стара частина Вінниці.